Відгадайте загадку та дізнаєтесь, про що піде мова. Рідке, а не вода. Біле, а не сніг. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Так, це молоко. Молоко – найперший продукт, який отримує новороджений. Спочатку, звичайно, материнське молоко, а потім вже в раціоні з'являється коров'яче молоко. Адже саме корова найпершою стала свійською. А як називається молоко від кози? Молоко яке? Козяче. Молоко вівці яке? Овече. Молоко верблюдиці яке? Верблюже. А в молоко пташки? Пташине молоко, але це назва улюблених цукерок. А є люди, яким не можна вживати молоко, через те, що організм не засвоює лактозу. Сучасні технології дозволили створити безлактозне молоко. Саме фіолетовий колір вказує на молоко, яке можна тим, кому не можна. Молоко та молочні продукти вміщують багато поживних речовин, вітамінів та мікроелементів. Кальцій необхідний для підтримки кісткової системи та міцності зубів. Калій, магній та вітамін Д захищає від багатьох хвороб. Вітамін А необхідний для зору та здоров'я шкіри. Вітамін В1 необхідний під час важкої фізичної та розумової діяльності, підтримує роботу серця та нервової системи. Сьогодні ми зупинимось саме на коров'ячому молоці. Для того, щоб отримати такий корисний та смачний продукт, треба докласти дуже багато зусиль. За коровою треба доглядати, годувати, напувати, чистити, доїти. А давайте подивимось, як доять корову. Перед доїнням вим'я корови необхідно ретельно вимити. Перше молоко треба зцідити, перевірити та вилити. А ще доярка прив'язує хвіст корови. Як ти думаєш, для чого? За одне доїння корова може дати відро молока. Корову доять вранці та ввечері. За день може бути 2 відра молока, та й більше. А якщо корова не одна, не дві, не три? Давайте відправимось на ферму, на якій до 2000 корів. Обслуговують їх 85 працівників. Більша частина роботи механізована. Корм змішують та роздають за допомогою спеціальної техніки. Тракторист, завантажуючи складові раціона корів, слідкує на моніторі за вагою, вантажить сіно, люцерну, силос в необхідних пропорціях. Робота доярок значно полегшена на фермі доїльними апаратами. Доїти руками вже не потрібно, але обробляти вим'я – все, що треба вручну. Доїльні апарати підключені до спеціальної програми, яка знає все про кожну корівку. Якщо оператор на моніторі побачить, що якась з корів дала менше молока, він відразу звернеться до ветеринара, який обов'язково обстежить корову та з'ясує причину. А молоко з таких ферм діставляють на молокозаводи, де його пастеризують, стерилізують, фасують та використовують для виготовлення молочних продуктів. А які молочні продукти ти знаєш? Так, вірно, молодець, ти не забув ряженку, циркові десерти та морозиво. Подивись уважно на екран та скажи, які продукти тут зайві. Вірно, яйця – не молочні продукти. А ти знаєш, як правильно зберігати молоко та молочні продукти? Молоко швидко псується, тому його треба зберігати в холодильнику,
в герметично закритій тарі, пляшці, банці з кришкою. Молоко не полюбляє сонячного світла. Раніше завжди зберігали молоко в глечиках, накритих чистою тканиною. Молоко швидко вбирає сторонні запахи, тому зберігати його треба окремо від продуктів, що мають різкий запах. Звертай увагу на те, що написано на пакуванні. Пастеризоване молоко зберігається недовго, в середньому від 2 до 5 діб. Стерилізоване або ультрастерилізоване можна зберігати в холодильнику після розпакування до 10 діб, але обов'язково в закритій тарі. Завжди дивись термін споживання. Слідкуй за своїм здоров'ям та обов'язково вживай молоко та молочні продукти.